З початком холодів до підвальних приміщень міських будинків все частіше починають навідуватися непрохані гості. Сюди без Хатченка приходять ввечері, коли температура повітря починає стрімко падати. Ми щорічно проводимо рейди з представниками ЖАКів, з представниками поліції по підвальних приміщеннях, так як з настанням холодів без Хатченки пробуй сховатися в підвальних приміщеннях, розпалюють тут вогнища, які можуть перерости в велику пожежу і набрати масштабних наслідків. Під час рейду людей без прописки виявлено не було, адже вони, кажуть рятувальники, постійно десь ходять. У ЖЕКу кажуть, закриті двері не заважають безпритульним потрапити у підвали, адже вони часто використовують різні інструменти, які дозволяють зламати замки. Це можуть через вікно вибити слухове, можуть попасти теж. Ну, в основному то зривають замки. Перебувають тільки вночі тут чи? Ні, тільки вночі перебувають, переспипаються, наутро уходять. Окрім ночівлі, безхатьки можуть чиняти інші злочини, пов'язані із крадіжкою майна людей та комунікацій. Вони для того, щоб зігрітись, розпалюють вогнище, вони розпивають алкогольні напої. Це, звичайно, є відповідальність за ці дії. І коли ми виявляємо таких осіб, ми їх передаємо у притулок. У нас є благодійні різні організації, фонди, де приймають таких людей, які знаходяться без притулку, для того, щоб берегти їхнє життя, для того, щоб не дати їм замерзнути, ми їх туди відвозимо. Звичайно, якщо вони склали якісь правопорушення, да, там злочин, то ми можемо притягнути їх до відповідальності. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.